Всім доброго дня. Росте в мене тут кущ ожини, який я купляв як сорт начес, але потім, через 2 роки, виявилося, що це абсолютно не начес. Формою, принаймні, він точно не начес. Власне, цей кущ в мене був на випробуванні, випробування пройшов, я його залишаю, тому що він має ряд переваг. Ну, почну з недоліків. Недолік основний – це те, що треба на зиму накривати, тому що замерзне. Плюс перший – розтягнуте плодоношення. Що це мається на увазі? От погляньте. Ось це тільки будуть квіточки через 3 дні розпускатися. Ось тут вже все розпустилось. Квітка майже відцвіла, зав'язався плід, ось тут плід, тобто вони будуть пізніше достигати. Ось тут все тільки починає запалюватись, як то кажуть, починає червоніти, це зелена ожина. Ось тут вже ожина достигла. Ось тут ожина теж майже достигла, навіть її хтось сьогодні отут поглював, можливо, шпак. І тут подобається ще один плюс ожини, те, що вона велика. Щоб ви розуміли, про що мова, ось беру сірникову коробку, ось погляньте, доволі велика за розміром ожина. Ось. Але це не межа розміру, хочу показати вам найбільшу ягоду, яка в мене достигла в цьому сезоні, принаймні станом на зараз. Ось, погляньте, в порівнянні з сірниковою коробкою. Просто гігант. Зараз я цю ягоду зірву і попробую на смак. Тепер відносно смаку. Я не скажу, що вона супер якась там солодка. Вона не кисла, смачна, приємна, велика. Відчуваю, що поклав в рот річ. Дуже смачна, мені дуже подобається. На жаль, не знаю, який сорт. Можливо, ви мені допоможете її ідентифікувати. Ще один момент. Щоб отримати максимальний смак від ожини, приходите до ожини і берете її ось так, бачите, я її смикаю, вона міцно висить на кущу, на кущеві, вона ще зелена, знову, от, навіть тут ще червоні, бачите, такі ягідки, вона взагалі ще зелена, але якщо ви підходите до ожини, ось так вона тут є, перше вона тьмяна трошки має бути, це вже признак, і от ви її зачепили, а вона сама відірвалася від плодоніжки, от вона навіть тут трішечки підпсувалась хвильку. Мусив відкусити. Ось, пробую. Бомба. Вона навіть перестигла вже. А ось ця. Ні, ця ще ні. Ця ще повинна висіти. Ну, тут запас ще є. Запас ще є. Запас ще є. Запас. Але бачу, не витримують плодоніжки, ламаються. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.